бачимо, що не голосують Опоблок, не голосують їх колеги по опозиції, Батьківщина. Дуже багато депутатів, які в ефірах декларують, що вони прийшли на постмайданній хвилі, що вони за демократію, за те, щоб повернути втрачені активи, розвінчують корупціонерів. Натомість вони не голосують за просте політико-правове рішення – повернути гроші, вкрадені у народу України, назад в бюджет України. Законопроект був розроблений Міністерством юстиції, є схвальні відгуки наших європейських партнерів, нема вже козирів. Їхні зволікання критиків цих законопроєктів вартували нашому бюджету 50 мільйонів євро, які були зараховані не в бюджет України, а в бюджет Латвії. Ми вже ціну побачили, і всі одразу ж метнулися їх повертати назад. Може, будемо думати до того, як, чи як? Тому я звертаюся до всіх громадян України, подивіться, будь ласка, персональне голосування кожного депутата за законопроект про режим спецконфіскації грошей, вкрадених режимом Януковича. І все, і тоді побачите, як вони ллють, поливають цю трибуну крокодилячими сльозами, і як вони потім виходять і не голосують ні за спецконфіскацію грошей Януковича, ні за визнання виборів до Держдуми нелегітимними. А тут вже робіть висновки.